Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! Щиро вас вітаю та всього найкращого бажаю. Я Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал капелан УВР з Івано-Франківська. Претерпілий за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. З 27 лютого по 16 квітня триває Великий Християнський піст, час якого має бути з'ява вже Христа чорноокого, чорноволосого, або після 16 квітня. Має бути все більша війна, і тільки Боже пришестя сонця в четвер з Божим військом після днів випробування врятує Україну від всього того зла, що запланували глобалісти, сатанисти, секти, хабат. Були зменшені страсті Христові і страсті людей. В Івано-Франківську Бог благословив встановити ще з 1995 по 2018 рік 5 хрестів, до яких особливо до Страсного Хреста України мають іти люди. Ці хрести показуватиму я в час Великого посту, щоб люди це розуміли, іншим передавали. І саме віра пророцтва УПА найбільше порятує тих, які є найвірніші діти Ісуса Христа. Це буде меншість людей, тому що більшість людей, як передала причиста Божа Мати, буде зведена вже вірами, політиками, священниками, іншими знаменитими людьми до віри у вже Христа, чорноокого, чорноволосого. Після того, як більшість людей зрадить Ісуса, прийде наш Ісус, синьоокий, русий, і віримо, що це буде саме навесні. Молимось за це, щоб Бог скоротив ті найстрашніші дні, в яких, якщо Бог не прийде, ніхто з праведних людей не виживе, і Ісус Христос попереджав про це. Стараємося бути з меншістю людей, стараємося вірити у священні пророцтва Божі, які з 1942 році відомі як пророцтва УПА. Хочу подякувати тим людям, які вірять у пророцтва УПА, які як змогли, помогли нам, нашим козакам. Бог показує своїми знаками, що Він є з нами, особливо зі мною, що дає знімати мені найбільше фото свої і відео, які супроводять Божі знаки, що в інших відео людей немає. І це не на славу свою Господь дає мені робити, а на славу Божу. Це правдою Божою ми неминуче переможемо. І віримо, що це буде саме в цій весні. Отож, вітаю вас, дорогі мої краяни, християни. Я Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал капелан УВР. У 1840-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю 11 березня 2023 року, в суботу. Ці слова я накладаю на відео, яке зняте вчора, у п'ятницю. Тоді був сонячний день, зараз у нас пробує знов зима вступити в свої права, але ми знаємо і віримо, що йде наша переможна воскресна весна. І я хочу вам нагадати, що 9 березня сталося неймовірне чудо у 2007 році, як блискавка о півдні в час бурі сніговиці, яка подібна з нині вирувала Франківську, влучила у вербу і створила контур ікони, до якої молимося ми. Ікона, яка була створена багато сотень років перед тим, звісно, достойно я воїсно величати тебе, Богородицю. Тут створено контур ікони, і причому так, щоб його поцілувати могли малі діти. Знизько, а люди, щоб віддали такий поклін, так, більший, цілуючи ту ікону саме там, де ручки Матінки Божої Ісуса. Ікони самої так не видно, але коли на смартфон сфотографувати ту частину дерева, то Бог у часі молитви, то Бог дає чудо, що видно з правого боку Матінку Божу, а зліва Ісуса.
І були пророчі сни, що створиться справжня ікона, срібно-золота там, і що дуже багато людей будуть стояти, дивитись на відстані, а тільки діти і дуже побожні люди зможуть до тої верби підійти і поцілувати. Причому не всі діти, тому що підійдуть тільки ті діти, які особливо чисті душею і які особливо побожні і з доброго роду. Це слово було підтверджено Пречистою Богородицею і показано через певні видіння і через певні пророчі сни. Маю вам це нагадати. Нагадати також, що в бік Івано-Франківщини люди почали саме після 2007 року березня місяця бачити ікони нерукотворні на корі, стоборах дерев. Ці люди абсолютно не зв'язані були зі мною, і ці люди не розуміли, чому там це діти в основному, вони це бачать, і я пояснював, бо Івано-Франківщина головна в Божих намірах, і що люди особливо мають молитись там, де є чудотворний Страсний Хрест України, в меморіальному сквері напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери, де Матір Божа кличе молитись з свята Пресвятої Трійці 1995 року, зелених свят, свят Святого Духа, знаєте, щоб Дух Святий вів людей туди. Але люди не хочуть йти за Духом Святим, люди йдуть за Духом суєти, марноти, глупоти цього світу в більшості. За що і пророчо пише в письмовому святому письмі. І потім Мати Божа через 14 років, нагадаю вам, як був встановлений Страсний Хрест України, саме 12 червня, уявилася з Ісусом і передала хрест кобзаря дерев'яний, до якого, знову ж таки, Пречиста Божа Мати з Ісусом кличуть, щоб люди йшли, молилися, хоч там людям важче пояснити, знайти то місце і так далі, але там більші Божі ласки, і там сталося неймовірне чудо, бо Мати Божа вибрала то місце саме на сонячні поляні, де колись в час, коли встановлювався хрест, було болото, яке висохло за 4 роки від того хреста. І саме перед тими подіями страшними, що сталися на Майдані і перед війною, Божа Мати за рік закликала, щоб люди там збиралися, молились тисячами, тоді Бог змилосердився над нами. І пришестя Бога було б нам на допомогу ще до року 200-річчя народження Тараса Шевченка. Ну, на жаль, за вірою людською сталося так, що ті події відтягнуті, але неминуче будуть вони. Так ось я хочу нагадати, що силою того Христа Кобзаря було блискавкою, що йшла від нього у час бурі, було зломано вершок верби, на якому видно постать Матінки Божої з Ісусом з 2012 року, свята Бориса і Гліба. Люди побачили це з 1-6 серпня, хоч сама буря була увечері на 6 серпня. І з неділі на понеділок. Власне, ми чекаємо, що, можливо, з понеділка почнуться такі страшні події, за що йдуть пророчі сни. Саме понеділок, вівторок, середу ще більше нападу рашофашистів не тільки на Україну, а на Європу і на інші країни, навіть на Канаду, США. Тому що це плани глобалістів. Люди думають, що це власне якась містечкова така ситуація, але це плани ті, що йдуть на знищення людей більшості на землі. Так ось у тій ситуації вчора я йшов особливою прощею від Хреста Кобзаря до пам'ятника Кобзаря. І перед тим Божа Мати благословила, щоб рівно в 12-й годині я молився, дивлячись на ту вербу богородичну, на якій створена постать її з Ісусом. І саме рівно в 12-й годині сонце проходить саме над тою вербою. І я нагадаю, що буде таке чудо,
коли сонце має зупинитися, і видимо, насправді земля в три рази повільніше буде повертатися, в той час люди замруть усі на землі, за що були попередження Пречистої Богородиці дані в Гарабандалі ще на початку 60-х років. Гуліть, знайдіть Божі ці дані в Іспанії. Також було чудо стояння Зої в Самарі. Гуліть, Зоїно стояння. В 1956 році дівчина закам'яніла з 1 січня орієнтовно, тому що тоді, власне, початок цього чуда, не зрозуміло, коли саме, ніби в новорічну ніч це сталося, бо після Нового року, коли збиралися там на праздники традиційні з попойками, обжирствами і так далі. Але знаємо, коли то чудо завершилося на свято Юрія 6 травня. І що це правдиве свято, Зоя Самарська, вона покаялася, комсомолка, безбожниця колишня. І про це навіть було знято чудово фільм, який називається «Чудо». Там є певні перекручення, але там є головна суть, що вона дійсно стояла, і що потім її кегебісти вбили. І Бог її верне серед святих, і вона сама розкаже, як все це було для навернення Московії у той найстрашніший час, коли там більшість людей буде озлоблена проти нас ще більше. Тому що коли Бог прийде то до Галичини, то будуть казати, що це інопланетяни на поміч таким-сяким бандерам прийшли, що ми тут чорномаги і все таке інше. Ще я багато разом говорив, про що ми бачимо, йде дискредитація наших національних святих героїв Степана Бандери, Романа Шухевича і Олекси Довбуша, і священників наших, і політиків, і письменників, і так далі. І в тій ситуації, дорогі мої, я хочу розповісти вам за те чудо, що було в часі моєї молитви. Я молився до Божого милосердя. Ви знаєте, що це традиційна вервична молитва, яку говорять мільйони людей, слава Богу, впродовж майже 100 років, як вона була передана Богом через монахиню Фаустину, котрої рід був зв'язаний з Польщею, з Україною. Я говорив, що в нашому місті похована її, власне, кровна родичка, на могилі якої її чоловіка Івана Бородайкевича і Катерини Ковальської була з'ява Ісуса Божої Матінки у рік сторіччя Степана Бандери, і передано мені сонячний хрест УПА, чудотворний, особливий, біля якого вперше в світі Бог дав і Божа Мати себе сфотографувати саме мені, щоб люди вірили в ті пророцтва святі, які я совісно говорю. І є інші фото Христа, зняті Борисом Луком. Подивіться, беріть їх на експертизу, хто розуміється в тому. Я буду тільки вдячний і буде тільки єдиний висновок. Я знаю, що ці фотографії не підроблені, не сфальшовані, що дійсно вони зняті в реальному часі. І ніяких там пікселів, хто розуміється, що це за термін, немає якихось підставок, ставок і так далі. І в тій ситуації ви бачите це місце святе особливе, ви бачите, що небо стало абсолютно синє. Це моя молитва йшла в той час, ви знаєте, які були події у Києві. Десятки тисяч людей йшли, супроводжували могилу нашого героя Дмитра. Хочу сказати, що в нас церква одна дерев'яна збереглася в бік села Дмитра, у бік Бовшева, у бік Львівщини, у Пасічній. І з тої церкви починалася проща хлопців, дівчат, соколят. Була на мною тоді як явним головою українського комуністичного руху у 1997 році. Що ми дуже ризикували, але проїхали 3 тижні, пройшли особливої такої молитви вервичної через всі області України. В тому числі були в Криму, у Сімферополі, в Джанкої. І потім День Незалежності святкували в Одесі. Але саме біля церкви святого Дмитра останнє благословення було славного нашого святого єпископа Софрона Дмитерка, який має воскреснути серед тисячі святих щодо храму, що зійде
з Тарасом Шевченком, і де буде головний священник Йов Почаївський. І саме Софрон Дмитерко, він був особливий такий духовний опікун мій, прижиттєвий моєї сім'ї, з його благословення шлюб я церковний взяв своєю дружиною коханою, і в тій ситуації він тоді виголосив дуже сильне слово, говорячи людям змолитись за мене, молитись за тих, хто коло мене, і що, на жаль, немає навіть серед священників таких людей, які б організували те, він сказав, що організував голова франківського руху, вервичний похід за єдність католиків і православних. І що цей похід буде успішний, і що неминуче будуть з'єднані сили праведних українців проти тих чужинців, неминуче буде наша перемога з Богом. Це його слово було на початку серпня, я точно не пам'ятаю, якого числа, 1997 року. І в тій ситуації я дякую Богу, що показав час моєї молитви, те чудо з'яви Божого війська, що я почув ті слова, що воно вже набрано. Нам розповідав про це в минулому відео, і що Господь підняв десницю свою і сказав: «Я благословляю Україну, всю землю, на ті всі події останніх днів». Ото якраз початок іде тих подій, які мають статись навесні, які завершуються, що Господь сказав, цієї весни перемогою наших людей. Ми просимо за це Бога Отця. Як Бог Отець дасть благословення, бо це просив сам Ісус, то так воно і буде. Переможуть Божі люди саме в цій весні. Бог Отець, нагадаю вам я, відтягував пришестя Ісуса Христа, свого Сина Єдинородного, багато років. Нагадаю вам, що до мого дня народження виник рух священника Стефано Гобі, італійця, світла вічна пам'ять, царство небесне йому, які очікували пришестя Христа ще в 60-ті роки і далі в 70-ті, 80-ті, тому що один Бог Отець знає, коли Ісус має прийти. Ісус за це казав, але Ісус сказав, що нічого тайного немає, щоб не стало явне. І просіть, і дасться вам, відкриється вам, власне, знаки того, що пришестя Бога є вже дуже скоро. І в 60-ті роки Бог відкрив, що це пришестя буде після того, як пройде 5 пап римських. І ми знаємо, що це вже сталося. Також, що це буде у часі того, як будуть живі ті дівчатка, які тоді молили, щоб не сталася атомна війна, яка могла статись 100% страшна. Але Бог не допустив тоді, щоб люди ще мали час на вернення до землі. Але Він допустить це, тому що Божа Мати сказала про це у Фатімі, що буде 3 всесвітні війни. Але третє пророцтво Фатімі, ви знаєте, скривається. Хоча чітко сказала Божа Мати, мої пророцтва, ті, що я давала в Португалії, і далі в Іспанії, і далі в Міжугор'ї, абсолютно доповнені в Україні, в Галичині, і відкриті через Бориса Гульюка. Це було сказано візіонером у Джублику, у Зарваниці, у Гошеві, в Погоні, які виходили на мене, які говорили про це, деякі з них. Але про це сказала сама Божа Мати Пресвята мені, і за свої слова, що я передаю від неї, перед Богом буду відповідати я. Я ці слова сказав, хто дивиться відео мої, хоч вони в більшості знищені. І за ті події, які сталися у світі, були попередження і за козловірус, і за війну спочатку цю майданну, потім з Донеччини і ту затяжну, і яка буде йти роки, а потім ту, що буде йти місяці, а потім ту найстрашнішу, яка буде йти в атомній фазі тижні. Я, власне, від Пречистої Матінки Божої передав вам совісно. Звісно, що десь недосконало, десь
я говорю певні речі, люди слухають і зовсім інше щось розуміють. Але таке є, що Господь так дає. Але ви пишіть, ви питайте, ви самі моліться, ви самі просіть, Боже, дай нам знати те, що ти відкриваєш людям твоїм, і знайте, що це не так собі, як по телевізору чи по якомусь телефону ви можете спитати. Це треба заслужити, це треба молити, це треба постити. Як в мене період посту був 12 років, значить особливий, страсний і особливе випробування. Чи я служу Богу, чи я йду на заробітки десь до людей своїми талантами, що я міг отримати певні гроші набагато більше, що я прийшов ті роки. Але Бог хотів, щоб я жив небагато, не бідно, і щоб я зробив те, що Він вважає за добре і святе. І за це дав дари не тільки мені і дітям моїм, а багатьом людям тим, що пречиста Божа Мати просила за них, і вона потім, коли прийде, то вона вам скаже це, що багато чого в світі стається завдяки тим людям, які вимолюють ласки Божі, власне, разом з нею, перед Богом, разом з всіма святими людьми, деякими грішними. І що в число тих людей ходить дуже-дуже мало священників, монахів і монахинь, а багато входить тих людей, які у житті прості, власне, роблять функції свої, господарські, професійні, інші, як у мене, політичні, козацькі і так далі, але все більше ростуть у вірі, в надії, любові, у Божому провидінні. Що бажаю вам я. Ось, власне, сталося це особливе благословення, якого ніколи не було, дорогі люди. І час того ви бачили чудо, що була з'ява Ісуса саме над тим місцем, де має зійти чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка, де я показував вам, коли озеро замерзло, на наше озеро в цей рік ніхто не виходив, тому що воно замерзало так, що не можна було вийти ледь-ледь. Але прилітали лебеді і саме сідали на те місце, де мають вернутися з чудохраму наші воскресні святі і будуть іти по воді. Розумієте, бо дехто не розуміє, а як то, що то. Це Боже провидіння. Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите, що в розумом не вкладеться. Це треба просто все це відчувати. І я говорив, які були знаки, зв'язані з нашими героями. Вгліть лебединий знак і зв'язані з птахами, зв'язані з природними знаками, які не можу я, як людина, десь підлаштувати, сфальшувати і якась тумана пускати для того, щоб якусь наживу мати. Ну, яка нажива моя? Я, ви знаєте, я говорю час від часу, скільки в місяць приходить власне нам пожертв, і що з них ми даємо левову частину на святі цілі допомоги, перемоги Збройних сил України з Богом і нашим людям по мережі, хоч власне суми ті є маленькі. І в тій ситуації, дорогі мої, також хочу вам нагадати я за те, що саме це озеро було створене штучно після того, як були явні передання за те, що будуть оці всі події ще в 40-50-ті роки. І, власне, хочу вам дати почути, що я говорив у минулому дні, не знаючи, що Божа Мати благословить мене в іншому стилі вчорашнє відео моє дати. Отож, слухайте, і далі своє відео доповню я згадкою за наших героїв і за героєм тим, який сьогодні народився, славним Василем Чучупакою. Чучупаком, козаком, який буде головним керівником у славному краю Тараса Шевченка у Черкаській області, за що гуліть відео є з 2013 року про владу Христа і Ковзаря. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Ці слова я вам показав, як бачите ви на фоні того відео, яке було знято рівно за рік
перед нападом рашофашистів на нас ще більшим, і що був такий Божий знак, що Господь показував серце своє, я не знаю, хто повісив біля Христа кобзаря його, але Бог дав мені такі знаки. Бог показує, що є ще ті люди, яких не знаю я, які вірять в пророцтво УПА, які приходять на ті місця, хоч мало їх моляться, але вірю, що кількість їх буде рости, особливо в той час, коли засіяють ті хрести, що молим Бога, щоб це було саме в березні чи в квітні. Тому що знаємо, що саме до свята Великодня або до Вознесіння має явити лже Христа чорноокого, чорноволосого і зробити всесвітню диктатуру зла під виглядом, щоб людей змирити, щоб не було нібито війни, насправді будуть діяти хитропідступно задля того, щоб встановити свою імперію зла сатани. Як про це пише у Святому Письмі, як про це попереджали Бог і Божа Мати. Тому будьте пильні, не йдіть за більшістю, а лишайтеся з меншістю тих, які все більше дотримуються і заповідей Бога, і пророцтв УПА святих все більше наснажуються просвітленням совісті і інших Божих передань, видінь і так далі. Неймовірне чудо, ви бачите, це не поломка телефону, тому що мені друзі писали, я писав, що певні є такі ефекти, чи все в телефоні, просто поломка, чи це Бог дає. Але Бог дає неймовірне чудо, що стається веселка вперше, скільки я ходив. З 2012 року створена постать Матінки Божої на вербі, бачите, знову навів. І вже немає такої веселки, може зараз знову з'явиться. Але, власне, вона була в часі моєї молитви. Неймовірна веселка і з'ява Бога і Божої Матінки, таке благословіння. І червоний колір, колір крові, розумієте, Христовий якраз у п'ятницю, що я особливо таку прощу маю, опівдні. Мати Божа, звичайно, мене благословляє йти. І дай Боже, щоб Господь скоріше прийшов, саме сонця, яке зупиниться над цією вербою, буде похід його над цим озером у той бік, власне, що ще в 2014 році, 13-14 році, так, коли був Майдан, не замерзало озеро, саме тут і брехали, що може десь труба прорвала. Тому що був 20-градусний мороз, і тут все було замерзло. А саме на оцьому шляху Бог показував від цієї верби, значить, що людям треба йти в той напрям. І йшла таке веселкове сяйво, знаєте, по воді. Ну, казали, це просто ефект сонця і все таке інше. Я казав, та то видно, що йдуть святі сонця туди молитися на ту поляну, яку так часто кличу, говорю, йти вам я. Ну, і я особливо закликаю людей от з оцих будинків, що ви бачите, хто їх знає, івано-франківці, передайте, що вони там запалили лампадки біля того Христа, тому що були видіння не тільки мені, а вже підтверджено від 4 людей. І Мати Божа сказала, що це правдиві видіння, що певних будинків не буде, але чому не буде? Чи там, не дай Боже, ракетний удар по них буде, чи Бог перенесе? Але Божа Мати сказала, що, і я це говорив як депутат, що не давайте дозволу на будівництво будинків від дитячого садка «Сонечка». Там один будинок був збудований, ще франківці знають, ну, 100 метрів від нього паркану, де я колись був в тому дитсадку, і де Матінка Божа являлась мені, і являлась, як я зрозумів, сестриці Ромчика Гурика, і, можливо, сам Ромчик Гурик являвся, Йордан оці, у час подій на Майдані, що вона тоді вже сказала своїм батькам, вони ще не знали, що він же Бога святий, і до неї приходив, значить, її втішити, що, ну, така ситуація, що він мав відійти на сонце Боже. Ця школа названа іменем Романа Гурика. Нашого християна на ГКЦ, який воскресне, як прапороносець Тараса Шевченка, офіцер.
Він вчився в нас багато шкіл в місті, він саме тут учився, розумієте? Бог вибрав єдиного, хто на Майдані, власне, постріл знайшов убивці його, Бог допустив, саме з цієї школи неподалік, значить, він жив. І та верба крайня, на якій створена блискавкою ікона, власне, вона є найближча до тої школи. Ми знову, бачите, навожу я на вербу і показую, що, звичайно, я знімаю ось так, ось, і що це ви бачите, але щоб було таке благословення кров'ю Христовою всіх нас, дорогі мої, у п'ятницю останню зими за календарем старим, значить, перед весною переможною, це особливе чудо, дорогі люди. Значить, і старайтеся. Тут ви не можете зрозуміти, приходьте молитись, бо це може дивно буде виглядати, але приходьте молитись до Христа, біля якого молиться сама Божа Мати Пресвята, щодня всіма святими, яких стає все більше і більше. Я говорив, що озеро наше не замерзало спочатку в цій частині, тому що йшли святі і молилися. А після Майдану озеро не замерзало вже на третину. А коли почалась війна, все озеро перестало замерзати майже, а саме в цю зиму озеро ніхто не виходив на озеро. І на озері стояли тисячі святих, молилися за те, щоб скоріше пророцтва УПА здійснилися. Моліться, що ви, власне, Божі люди, і того краще буде. Це нам найбільше потрібно, людям земним, тому що там у місцях сонячного раю немає ні скорби, ні печалі. Є за нами тільки смуток, є плащі над нами, щоб ми більш святими в цьому світі ставали, щоб ми відходили від марноти суєти світу цього і робили більше те, що вважається є Боже добро. І хай Господь вам у тому допоможе через молитви всіх святих і нас, людей грішних, особливо тих, хто вірять у силу вервиці святої молитви. І в силу заступництва Пречистої Богородиці, нашої єдиної мами придорогої. Слідкую за моїми відео, то я розповідав, що у нас біля озера є медичний корпус лікарні, в якому лежала моя матуся, яка мала пророче видіння, як чудохрам має зійти саме на цю частину озера. Я спочатку в то не вірив, але прийшла певна кількість років, і Божа Мати то підтвердила. Про що говорив я, мама моя померла у 2013 році, а через 5 років було слово, що так воно буде. То це треба не просто так, треба молити через роки, Бог підтверджує, певні такі знаки дає. І в тому числі у цій моїй прощі, як ви бачите, сонце сіяє саме на місце те. Це хрестний, подібний на той, що намальований на 10 гривнях по формі чудохрам металевий. Срібно-золотий зійде з тисячою святих великим нашим комсоретом. І для особливо невіруючих хочу показати, що 12 година, 12-13 хвилин, оце ж я якраз після молитви, зустрічі з Ісусом, Матінкою Божою, пішов на те місце, з якого буде чітко видно, красиво, по центру алеї, яка йде із нашого Шевченківського парку, на це Шевченківське озеро, той храм, з якого мають звернутися герої наші святі, що вони нашим великим кобзарем. І отам, де йдуть хлопчики два, значить, буде вихід Тараса Шевченка, і сюди його перша дорога, власне, і формування колони, про що в пророчих снах бачив не раз я, і в той бік будуть йти в бік Східної України, в бік Вовчинця, а в той бік у нас гори Карпати. Частина піде в той бік просто людей добирати, тих, що з нами, козаками. І тут у нас є такий сонячний годинник. Ви бачите, що якщо так подивитися, він буде на 12 годину. По-римськи там пишуть. І до першої години, так? Так що старайтеся вірити, дорогі мої, у ті всі передання святі, які не з хвороби якоїсь своєї голови, перепрошую, а від
просвітлення Христове, що я святе причастя приймаю щодня, вже, власне, понад 20 років. І як священник особливі дари маю, Господь мені такі ласки посилає, просвітлення і для моєї голови, і хай вам просвітить, значить, і голову, і душу у цей найважчий час, коли нечиста сила всякою тьмою злою все більше хоче наші голови і душі зачорнити і віру, надію, любов убити. Тримайтеся все більшій надії на краще і бадьоріть інших. І в найважчі часи пам'ятайте Христові слова, що як побачите це, то знайте, що спасіння ваше близько вже є. Повторю молитву. Щиру і не горду. Молимось за мертвих, живих, ненароджених. Дякуємо Богу за тих героїв, які рівно рік тому назад захистили нас, Україну, що ми жили, що ми усвідомили ще пророцтво УПА, за них говорили, що вірили у воскресіння наших героїв, не зробив щодо сонцехрамів найкращих, найпотрібніших. Тож молимося за наших героїв воскресіння. Скоріше та України явне спасіння в цій весні. Розпочуваємо тим, які втратили своїх рідних, близьких у цій війні. Жити у вільній незалежній державі і сам став на її оборону. Жодного разу не сумнівався, перемога буде зовсім скоро. Такими спогадами діляться друзі воїна Збройних сил України Олексія Соколовського. Незламним, дуже позитивним і, як у нас кажуть, справжнім. Мені пощастило знати його з 14-го року, знати його як справжнього воїна, як справжнього добровольця, як людину, яка з честю пішла захищати батьківщину. І для мене він був прикладом. Прикладом боєць позивним «Сокіл» був для багатьох. 15-го року він був серйозно поранений в ногу, переніс десятки операцій та протезування. Проте це його не зупинило, коли 22-го Україну атакував ворог з новою силою. Олексію пропонували ампутувати ногу,
Він був поранений біля монастиря, в районі Дапа. Ось, наскільки я пам'ятаю, 76 операцій він провів для того, щоб врятувати ногу. Звичайно, він міг не йти, але чи десь на протязі тих років, які він лікувався, він пішов все-таки служити. Тобто він на момент повномасштабного вторгнення він знаходився на службі у Збройних силах. Олексій Соколовський був кулеметником 93-ї окремої механізованої бригади. Він загинув 8 лютого. Того дня бій з окупантами під Бахмутом тривав близько 30 годин. Сокіл поліг зі зброєю в руках, захищаючи Україну. Завжди його слова, що я не довоював, тому що він дуже скоро отримав поранення і опинився в шпиталі. І він весь час про це казав, що я не довоював, що мої хлопці воюють, а я лікуюся. Хлопці, які пішли в АТО в 2014 році, вони були впевнені, що буде ще велика війна, але не думали, що таких масштабах. Тому Олексій навіть не сумнівався, що він повернеться. Перемога і вільна Україна, незалежна, це для нього дійсно було найголовніше. Сокіл віддавав всі свої сили та міць на лінії фронту і мріяв відсвяткувати перемогу, а опісля повернутися до цивільного життя та улюбленої справи – меблярства. Воїн. Він воїн, але в той же час він великий мебляр був, працьовитий, чудовий. От. Я з ним не воював, я з ним працював більше, тому що відтворювали музей сухопутних військ, і він був одним із тих мотиваторів, і робив із нічого великі і чудові речі. Мріяв, таке буденне в нього, фірму відкрити, робити меблі для людей. Він любив жити, дуже любив жити. Майстер хороший. Мріяв про ту країну, яку будуть всі поважати. Олексій Соколовський не дочекався перемоги, і на згадку про нього залишилося останнє голосове повідомлення, відправлене дружині Олені. Я з України, позивний Сокіл. Всі працюють. З настроїв у побратимів тільки лють. За невинно вбитих цивільних, за військові злочини, які відбуваються на території нашої рідної Найки. І стояти ми будемо тут до кінця. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають. Чучупак Василь Степанович – військовий і громадський діяч часів УНР, головний отаман Холодного Яру, один з найвідоміших борців за волю України. Вшановуючи його, слід відзначити його братів та весь рід, який зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини. Народився Василь Степанович 27 лютого 1895 року в селі Мельники Чигиринського району Черкаської області. Батьки – Оксана Сидорівна Лівицька та Степан Георгійович Чучупак – мали 5 синів – Петра, Ореста, Василя, Олексу та Дем'яна. З початком Першої світової війни братів Чучупаків мобілізували. Орест загинув на фронті. Петро, Василь і Олекса повернулися з війни прапорщиками. Пішли вчителювати. Петро у Києві, Василь у Пляківці, а Олекса – в Мельниках. Насамперед, перший озброєний відділ для охорони скарбів Мотриного монастиря та рідних Мельників на прохання ігумені сформував Олекса Чучупак. Після поразки в бою з німецькою частиною односельчани звернулися до Василя, щоб він став їхнім отаманом. Незабаром відділ самооборони переріс у полк гайдамаків Холодного Яру. Серед місцевого населення, яке майже все було озброєне, Василь Чучупак мав надзвичайний авторитет. Доброю репутацією міг похвалитися і його старший брат Петро, вчитель музики, який, повернувшись із Києва, очолив штаб полку гайдамаків. У лютому 1919 року полк активно виступив на підтримку директорії. На початку квітня 1919-го підняв повстання проти комуни та радянської влади за самостійність.
тричі сколихнув округу Мотрин-Звін на початку літа 1919-го, закликаючи підтримати повстання отамана Матвія Григор'єва проти московської комуни і ЧК. Брати, селяни і козаки! Говорилося у зверненні інформаційного бюро штабу загону Холодного Яру від 4 червня 1919 року. Настав час усім кращим синам України, синам волі взятися за зброю. Не на грабунки, не на вбивства мирного населення лунає цей заклик. Ні, він закликає до боротьби, до самої рішучої боротьби з насильством і неправдою, з якими прийшли до нас комуністи, які самі робити не хотіли, а прийшли до нас, аби жити нашим трудом. Повстання літа 1919 року було грандіозним за своїм масштабом. Комуна тріщала, горіла і тікала з нашої землі. Полк гайдамаків Холодного Яру під командуванням Василя Чучупака успішно воював і проти білогвардійців. Зокрема, на початку січня 1920 року холодноярці брали участь у вигнанні їх із Черкас. У лютому 1920-го у гайдамаків Холодного Яру сталося велике свято – зустріч з армією УНР, яка здійснювала зимовий похід. 12 лютого в Медведівці командувач армії УНР Михайло Омелянович Павленко скликав нараду командирів та начальників штабів дивізій, що брали участь у зимовому поході. Чучупак користувався надзвичайним авторитетом серед населення Черкащини, що найдовше протрималася вільною від окупації більшовиків. 12 квітня 1920 року, потрапивши на хуторі Кресельці, зараз село Мельники Чигиринського району Черкаської області, в оточення червоного ескадрону, Василь Чучупак після тривалого бою застрелився, похований у рідному селі. Ховали ввечері без стрілів, без пісень, без промов. Понуро мовчала озброєна юрба. І в тій мовчанці відчувалася велична, грізна обітниця помсти, згадував Юрій Горліс-Горський у своєму історичному романі «Холодний Яр». Та попри тяжкі втрати, попри смерть отамана та начальника штабу, холодноярська організація не розпалася. Більше того, 1920 рік став періодом розквіту повстанського руху на Холодноярщині, а полк гайдамаків Холодного Яру розгорнувся в бригаду. Все це підкреслює видатні організаторські здібності Василя, який створив військово-політичну формацію не навколо себе, а довкола національно-визвольної ідеї. Отаман загинув, але не загинула ідея. Навколо неї і об'єднувалися все нові і нові партизани і повстанці Холодного Яру. 28 жовтня 1995 року на місці останнього бою Василя Чучупака було поставлено перший меморіальний знак українським повстанцям Холодного Яру. І раз закликаю вас помолитись за рідних, близьких, героїв наших дорогих. Більше росте віра у пришестя Христа з сонячно-воскресними героями і нашу перемогу цією весною. Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм. Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм. Ти б перезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі. Вийди, Господи, із військом моїм, твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, із військом моїм. Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надія моя. Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити.
ПКЦ, ПЦУ і голосові на 30 і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаті Всечеславської ікони і Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, дай ласка Боже нас і всіх людей Боже все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Богородице, діво, радуйся. Богородице, діво, радуйся. Богородице, діво, радуйся. Щодня Богородиця чує так багато наших молитв, але коли ми разом, нас чути краще. Вериця єднає. Вериця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні. Давай молитися разом. Просимо за скоріше воскресіння наш переможця. Це Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке стало стільки фронтів. З'яви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця Білострасного Христа України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Розрусий, Сині очі Ісусе, рятуй нас, вибач за все. Хай мати прийшла, на віру, від нас, скоріше спасе. Силою Христа Господнього, силою Стрітинської свічі, Господь особливо благословить вас, зміцнить у світлі вірі, правди, любові, надії, і хай світло Боже скоріше у нас і навколо нас за благодаттю Божою на віки вічні перемоги. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Гасне свічі нашої віри в наших серцях, благай вам і нам Боже.